трошки тему донорства продовжимо в ефірі головного за день і розмовлятимемо з гостями про це у нашій студії уже Тарас Грень. Він десятки разів ділився своєю багряною, якщо я не помиляюсь, понад 40 донацій уже здійснив. А на зв'язку з нами дистанційно Людмила Лінник, керівниця проєктного відділу Donor.ua, це організація, яка допомагає також із донорством. Доброго вечора вам обом. Слава Україні! Дякуємо, що доєднались. І, пане Тарас, до вас перше питання. Я пригадую, тому що ми вже з вами спілкувалися про цю тему раніше, і глядачі Першого Західного можуть ваше обличчя впізнати, тому що знімали про вас матеріал. Ви розпочали свій шлях як донор ще з 91-го року, і тоді як студент почали здавати курсант. Кров. Як курсант, так, почали здавати кров. Зараз ви військовий, ви розумієте, чому це потрібно, чому це важливо, а що тоді спонукало вас піти здати кров? Ну, тоді спонукало це бажання допомогти врятувати життя людини. Тому що донорство – це те, що може зробити фактично кожен, більшість людей України можуть врятувати життя людей навколо, здавши кров. А той перший випадок, для кого ви тоді жертвували кров? Тому що шлях уже маєте такий багаторічний. Це була дитина, там був опік. Так сталося, що вона лишилася вдома без нагляду. Це було 90-ті роки, і була кипляча олія, і дитина налила в неї води. І та олія виплеснулася на неї. В ті часи ще були такі, як прямі переливання крові. Тобто, ну, це ж були залишки Радянського Союзу. І для того, щоб прискорити такі речі, вони практикувалися. Ну, так сталося. Тато і прибіг на КПП до нас і дуже просив допомоги. А чому ви рішили продовжувати? Це вже увійшло в звичку. А це якось так, це якось воно увійшло в звичку, тому що ти розумієш, що від твоїх дій, можливо, це не самі великі дії, які ти можеш зробити в тому житті, але ці дії важливі. І ці дії дійсно мають свій внесок, ці дії дійсно мають свій крок і підґрунтя для того, щоб їх робити. Пані Людмило, знаємо, що потреба крові є завжди, змінюються тільки групи, яких потребують в тому чи іншому місці найбільше, але ця потреба завжди актуальна. І ми на Першому Західному, також наші колеги і волонтери в соцмережах закликають людей долучатися, тому що це важливо, це не складно і це почесно. Як з вашого досвіду, з того, що ви спостерігаєте, змінилося бажання людей ставати донорами від початку повномасштабної війни і ось зараз? Ви знаєте, коли почалося повномасштабне вторгнення, у нас була така дивовижна активізація донорів. Так багато донорів, як в перші дні повномасштабки, не було, мабуть, ніколи. І це, мабуть, був єдиний період взагалі за весь час розвитку служби крові України, коли ми мали кров навіть в надлишку. Але цей ентузіазм дуже швидко минув, на превеликий жаль, і десь буквально з кінця квітня 2022 року активність донорів повернулася на той самий рівень, яка була до початку повномасштабного вторгнення. Ми зараз стабільно, як раніше, маємо регулярно дефіцит крові по всій території України. Це буває такий ситуаційний, коли бракує конкретної групи крові, буває загальний дефіцит, коли бракує взагалі крові, просто її немає. Статистично потреби в крові виросли на 60% порівняно з тим, що було в нас до початку повномасштабної війни. А кількість донорів, на жаль, не зросла, а навіть певною мірою скоротилася, тому що багато донорів не можуть донатити кров через те, що вони перебувають в зоні бойових дій. Частина донорів виїхали з країни, переважно жінки, звичайно, але донорську функцію вони зараз в Україні не виконують, тому дефіцит донорів ми спостерігаємо постійно. Ну, можливо, в певній інформаційній бульбашці може здаватися, що всі довкола йдуть і здають кров як донори, тому що в моєму оточенні дуже багато таких людей. І здавалось би, це така неписана істина, тому що це теж свого роду волонтерство. Не можеш долучитися коштами, йдеш і допомагаєш таким чином. Але для того, щоб люди краще зрозуміли, чому це потрібно завжди, а скільки часу кров може зберігатися,
статися? От якщо такий був наплив до квітня 2022-го, може скластися враження, що ну могли би той запас накопичити, але ж це не так. Скільки часу може зберігатись кров? Так, це абсолютно не так. Ви маєте рацію. Кров зберігається, якщо мова йде про елементарну масу. Кров зберігається 42 дні, всього лиш навсього. Тобто за 42 дні її потрібно або використати, або в тому випадку, якщо вона з якоїсь причини не використана, вона йде на утилізацію. І в дуже багатьох людей дійсно склалося таке враження, що ну я дав кров, ну ще тоді, так? То вже можна не йти. Ми наполягаємо і наголошуємо щоразу, що донорство важливо, коли воно є регулярне. Це таке ключове слово – регулярне донорство. Не тоді, коли щось трапляється, не тоді, коли приліт і дуже багато поранених, не тоді, коли є якісь заклики через соціальні мережі. Ми закликаємо зробити донорство своїм способом життя, тобто здавати кров хоча б двічі на рік. Можна це робити набагато частіше, 5-6 разів на рік можна це робити. Не всім такий темп підходить, але двічі на рік здорова людина може це робити. І ми дуже до цього закликаємо. А чи часто приходять здавати кров, власне, військові? Тому що ви згадали про тих, хто через виконання обов'язку перед країною не може займатися донацією крові. Вочевидь, це була така категорія донорів стабільних. Так, військові дуже часто були донорами, і військові продовжують бути донорами. Серед наших донорів, з якими ми спілкуємося безпосередньо, дуже багато донорів військових. Звичайно, коли вони перебувають в зоні бойових дій, вони не можуть донатити, але коли вони приїжджають навіть в коротку відпустку, ми знаємо, що ці люди приїхали, встигли здати кров і поїхали знову на поле бою. Тобто це така величезна насправді жертовність, і серед наших навіть почесних заслужених донорів дуже багато військових. Я не можу сказати, який це відсоток, не ставила перед собою мету порахувати, але це дійсно дуже велика кількість. І для мене особисто це вражаюче, коли людина спочатку рятує людське життя в кабінеті донорському, так, в донаційній, а потім іде захищати нас з вами і проливати свою кров ще й на полі бою. Це просто вражаюче, пане Тарас, і всі люди, які дотичні до українського війська і до донорства, вам низький уклін, ви подвійні герої. Так, від імені Першого Західу також дякуємо усім донорам і тим, хто, можливо, сьогодні вперше з нагоди такої дати наважився здати кров, і тим, хто це робить уже регулярно. І ви, пане Тарас, мабуть, не дасте збрехати, що військові часто донатять, і ваш приклад теж надихнув і побратимів, і колег, тому що в військовому шпиталі як ніде помітно, наскільки ця потреба важлива. Ну, так, я сподіваюся, що от мій товариш, який зі мною приходив, побратим, з яким ми служимо у госпіталі, він продовжить і продовжує донатити кров. І таких людей, я сподіваюся, немало. Серед моїх друзів є такі люди, і люди, які зараз виконують обов'язки по захисту України, вони теж намагаються на передових позиціях донатити кров. Тоді там, де це потрібно, вкрай необхідно. І я дуже їм за то дякую, і хотів би закликати і інших людей долучатися до цієї справи. Це не боляче, це не страшно. Ви врятуєте життя людини. Так, і як в будь-якій медичній справі є певні правила, ви, мабуть, за стільки років досвіду як донор уже їх засвоїли, так, щоб від вас ми це почули простими словами, такі найважливіші речі, які варто знати тим, хто, можливо, вперше буде здавати кров, і від нашої з вами розмови надихнеться. Що треба робити донору? Ну, перш за все, дотримуватися харчової гігієни, не їсти напередень, не їсти масного, не вживати алкоголю, бажано, чим більше, тим краще, чим триваліший термін. Добре виспатися, не вживати дуже багато цукру і не вживати кави зранку перед тим, як йти здавати кров. Перед тим, як прийти, можливо, той, хто боїться і робить це в перший раз, сходити до свого сімейного лікаря, отримати консультацію, перевірити своє здоров'я і отримати дозвіл від лікаря на здачу крові. Якщо такого не трапилося, то в центрі переливання і забору крові ви можете звернутися до фахівців, це зробиться прямо там. І саме головне – не боятися і наважитися зробити цей крок.
І мати позитивне налаштування. Так, дійсно, тому що процедура донації, вона розпочинається з реєстрації, з огляду. Ви не одразу потрапляєте в маніпуляційну, коли приходите в будь-який центр крові в будь-якому місті. Пані Людмило, доповніть, будь ласка, які є, можливо, абсолютні протипокази для того, аби ставати донором крові? Що іще важливо врахувати, що ми забули озвучити? Ну, важливо врахувати, що донором в Україні може бути повнолітня особа, тобто вам має бути 18 років, це обов'язково. Є певна межа по вазі, тобто донор має мати вагу не менше 50 кілограмів. Деякі центри крові навіть наполягають, що це має бути 55 кілограмів. Тобто навіть з такою 50 не завжди допускають. Наступне – це людина має бути здоровою. Ми завжди на цьому наголошуємо, що донор – це здорова людина. Якщо ви маєте важкі захворювання, хронічні захворювання, які ви вимагають від вас лікування на постійній основі, прийом ліків, то, на превеликий жаль, бути донором ви не можете. І, звичайно, абсолютний протипоказ – це якщо у людини є, які можуть дати через кров. Тобто це гепатит БГЦ, це ВІЛ-СНІД. Загалом, як уже сказав пан Тарас, коли ви приходите в центр крові, ви проходите огляд лікаря, ви заповнюєте спеціальну анкету, здаєте аналізи. Тому навіть якщо ви зовсім нічого не знаєте про стан свого здоров'я і сумніваєтесь в тому, можна вам бути донором чи ні, ми рекомендуємо приходити для того, щоб лікар кваліфіковано, професійно дав вам відповідь на це запитання. Чи можна вам здавати кров? А чи можуть здавати кров люди з татуюванням або, приміром, ті, хто має проблеми з зором? Можуть здавати люди кров, але є кілька правил. По-перше, з моменту, коли ви робили татуювання, має минути 6 місяців. Це важливо. Для того, щоб ми впевнилися, що під час татуювання не отримали якусь інфекцію, через 6 місяців починають вироблятися антитіла, і ми вже точно можемо знати. Пані Людмило, чи ви нас добре чуєте, тому що маємо технічні перешкоди? Пані Людмило, ми вас бачимо, але на жаль, чуємо дуже уривчасто, не можемо зрозуміти, на жаль. Підтвердіть, чи ви мене чуєте зараз? Так, я. Нагадайте, будь ласка, які... Продовжіть свою думку. Ми говорили щодо татуювання, щодо проблем із зором. Мабуть, щось зі зв'язком. Так, я вас чую добре. На жаль, шкода, що не вдалося продовжити. Пане Тарасе, від вас на останок тоді таке мотиваційне послання тим, хто дійсно тільки наважуватиметься здавати кров, як себе налаштувати і що б ви порадили? Ось такі декілька ключових фраз. Просто озирнутися навколо, подивитися, яке воно красиве, це життя, яке воно різнобарне, яке воно кольорове, і яке воно щире, веселе і добре. І зрозуміти, що та краплинка тої крові, яку ви віддасте, дозволить тішитися цьому життю іншій людині. Вона дозволить цій людині повернутися додому, вона дозволить цій людині обійняти своїх дітей, або навпаки, це дозволить дітям обійняти свого тата чи маму. І це дуже важливо, і важливо для всіх нас, адже ми є всі українці, і ми всі один за одного, на тому і нація. Дійсно, це найкраща мотивація, бо ти рятуєш чиєсь життя без перебільшень. Дякую вам за те, що ви робите, і за те, що поділилися своєю історією в нашому ефірі. А в головному заданні у цій його частині був донор крові Тарас Греня. Також про нюанси донації розповідала керівниця проєктного відділу «Донор.UA» Людмила Лінник.